Безкоштовна онлайн-школа для підприємців. Мінцифри запускає новий проєкт, де навчатимуть українців правильно вести бізнес. Серед спікерів – провідні світові науковці та практики. Онлайн-наука для українського бізнесу. Як розвивати власну справу, грамотно розпоряджатися фінансами та ефективно працювати в сучасних умовах. Цим темам будуть присвячені відеоуроки. Сервіс вебінарів, в якому будуть проходити 30-хвилинні курси для бізнесу, яка організовується Единбурзькою школою House of Business, де можна буде безпосередньо навчитися за принципом «роби і досягай цілі». Один з уроків буде цікавий і тим, хто лише має намір йти у бізнес. Навчатимуть українців провідні науковці та практики з Лондона. Вони розкажуть, як правильно матеріалізувати власну бізнес-ідею. Велика увага приділяється певним стартапам, тобто де люди, які бажають відкрити бізнес, чи мають якусь бізнес-ідею, як вони можуть її реалізувати і чим може допомогти держава. У даному випадку це як і відкриття ФОП чи юридичної особи, внесення змін, чи взагалі якісь такі практичні моменти, як правильно свою ідею матеріалізувати. Триватимуть навчання в онлайн-школі протягом місяця. Це безкоштовна освітня програма, скористатися якою зможуть усі охочі.